Доброго ранку, мене звати Катерина Лукінова, я психолог, і ми сьогодні поговоримо про правила здорових стосунків між чоловіком і жінкою. Що важливо в стосунках, які ви розпочинаєте? В стосунки важливо входити з розумінням того, ким є ваш партнер. Тобто найперше правило – це відкинути всі ілюзії і всі фантазії, яким би він може бути, або що я його можу виправити. Дивіться на нього таке, як він є в житті і в побуті. І тоді вам буде легше приймати ту реальність, в якій вам жити разом. В здорових стосунках, друге є правило, важливо відноситися до свого партнера як до віп-клієнта. Тому що це дійсно одна з самих важливих людей після вас в вашому житті. І згадайте, як ви відносилися до віп-клієнтів, можливо, коли ви працювали. Ви звертаєте на нього увагу, він для вас важливий, і ви його наділяєте певними привілегіями серед всіх інших. Далі важливо в стосунках, є третє правило, дійсно дізнатися про потреби вашого партнера і навчитися їх задовільняти, а також сказати йому про свої потреби, для того, щоб ваше спілкування і час, проведений разом, був максимально комфортний. Четверте правило – це оговорити всі обов'язки і функції, хто що виконує в сім'ї. І опиратися не на класичний варіант, а, наприклад, на те, що в кого виходить краще. Якщо чоловік краще готує, а жінка, наприклад, краще вміє заробляти гроші, і вам ця схема підходить, це повністю нормальна модель для функціонування сім'ї. Наступне – це вміння конфліктувати, вміння сваритися і миритися. Подивіться на те, як ви конфліктуєте і на якій стадії конфлікт він стає деструктивним. Можливо, ви замовчуєте, можливо, ви не говорите про те, що вам подобається, або не подобається, або говорите не в тій формі. Важливо навчитися конфліктувати, тобто оговорювати шляхом дискусії, шляхом діалогу, навіть якщо це є підвищені тони, але оговорювати те, що вас турбує, а потім сідати і знаходити спільне рішення, а також миритися. Важливим також є моментом проведення спільного часу, якісь спільні захоплення, спільні інтереси. Бо любов рано чи пізно вона переходить в більш таку сплячу стадію, і гострота емоцій вона знижується. А що тоді залишиться? Мають залишитися спільні інтереси, час разом, те, що вас захоплює, те, що вам подобається. Тому про це важливо подумати. Також наступним правилом здорових і щасливих стосунків – це можливість в парі сказати слово «ні». І щоб це міг сказати і ваш партнер, не пояснюючи чому, і ви. Коли ви можете приймати «ні» вашого партнера, тоді це теж є одним із показників, що ваші стосунки здорові. А також ще одним із важливих правил є вміння проставити кордони. Це говорити, що вам подобається, що не подобається, як би ви хотіли, щоб з вами поводилися, а як вам неприємно. І вміння домовитися один з одним – це теж є важливим. Ну, а самим основним – це є розуміння, куди йде ваша родина, куди йдуть ваші стосунки, це звіряти ваші цілі. Тому що якщо один хоче жити в одній країні, а хтось бачить життя, наприклад, в Україні, ви дивитесь абсолютно в різні сторони. І важливо звіряти курс вашого сімейного корабля, щоб він йшов по одному курсу, і всі члени екіпажу робили спільну роботу ради цього. Використовуючи ці прості правила, ви зможете зробити ваші стосунки легкими, щасливими і отримувати задоволення від стосунків і перебування один з одним. Гарних вам стосунків!